Від Матея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я вам кажу, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете у Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім, не вбивай, і коли хто вб'є, той підпаде під суд. А я вам кажу, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд, хто скаже братові нікчема, той підпаде під Верховний суд, а хто скаже дурень, той паде у вогонь пекельний. Коли отже приносиш на жертовник дар твій, там згадаєш, що твій брат має щось на тебе застав там. Перед жертовником твій дар піди помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним в дорозі, що противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийде звідти, доки не заплатиш останнього шага. Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним в дорозі. Дуже часто, коли говориться про цей уривок з Євангелія, екзегети, отці, вони кажуть, що цей противник – це наше сумління. Чому? Бо воно ж наше, як може бути противником? Бачимо, що сумління завжди нам говорить. Ми не можемо домовитись з сумлінням, можемо піти проти нього. Коли багато разів не слухаємо нашого сумління, воно загрубіває, стане не таке тендітне, але ніколи, ніяк сумління не перестане говорити. Остаточно наше сумління, наша совість – це є голос Божий. І цей голос Божий завжди промовляє до нас в кожній життєвій ситуації. Ми маємо Євангелії, маємо заповіді Божі, але кожна ситуація унікальна, як жити за Євангеліями, як жити за заповідями Божими. Тому в кожній цій унікальній ситуації Бог до нас промовляє. І це є приважлива річ слухати своє сумління. Як я вже згадав, що є два шляхи. Або загрубівання цього сумління, коли ми його не слухаємо, ідемо всупереч того, що Бог нам говорить всередині. Або з іншої сторони ми розроблюємо, десь працюємо над нашим сумлінням, і воно стає тендітне, чутливе до голосу Божого. Остаточно, що було в житті святих. Вони, немовби, завжди були в цьому прямому зв'язку онлайн з Господом Богом. Вони завжди десь досвідчили, що їм Бог промовляє. Завжди були чутливі на те, що є правдивим добром для них, для Бога і для інших людей. Кожному з нас Бог завжди говорить. Бо Господь любить кожну людину, не перестане говорити і промовляти в кожній миті нашого життя. Бог то говорить. Але як я? Чи я готовий, готова почути Його? Чи я готовий йти за моїм голосом? Тут, на землі, в цих життєвих ситуаціях. Бо у вічності це вже буде запізно. Тому хай Бог дає нам цю благодать іти за сумлінням, ми з своєї сторони загорімося цим бажанням завжди слухатись цього голосу Божого, який з любові промовляє, говорить до кожного з нас в будь-якій життєвій ситуації. Амінь.